Кількість вироблених фільмів в рік – це результат роботи попередніх років. В 2015 році, коли я почав, був там ще початок моєї роботи, було вироблено 3 фільми повнометражних ігрових. Загалом більше фільмів було, але ми будемо брати там те, що всі вважають кіно, це художній повний метр. Було 3, завершено виробництвом. Всі вони були розпочаті ще до революції і зупинилися там на певному етапі, і ми їх змогли відновити, довести до логічного завершення. В 2018 році повнометражних ігрових фільмів було завершено вже 26. Тобто це різниця майже в 9 разів за 3 роки, якщо ми говоримо про кількість. Якщо ми говоримо про якість, то всі лідери каси української, яких ви називали, в тому числі, це фільми, створені за підтримки Держкіно. І всі фестивальні хіти, практично, які у нас були, це теж фільми, створені за підтримки Держкіно. Тобто Донбас минулого року, який там об'їздив, я втратив вже облік кількості фестивалів і нагород цього фільму, але сталося це все з Канн, почалося з призу за кращу режисуру Сергія Лозниці в програмі «Особливий погляд». Дуже потужно минулого року мав фестивальну дистриб'юцію фільм «Вулкан» Романа Бондарчука. І от зараз велике сподівання у нас на «Атлантиду» Валентина Весиновича. Ось я відкрив звіт, опублікований Закон України про Державний бюджет України на 2019 рік. Видатки Державного агентства України з питань кіно передбачені на рівні 521 мільйон 231 тисяча гривень. Це на 2019 рік. На що ці гроші вже витратили чи підуть? Там, 505 мільйонів, власне, на кіно. Решта – це отримання апарату і адміністративні видатки. І з цих грошей десь приблизно 455 мільйонів це буде на виробництво, 45 на заходи з просування і популяризації, як в Україні, так і за кордоном. І 5 це утримання центру Довженка, не утримання, а дотації центру Довженка. І ще там є невеличкі бюджети на виплату премії імені Олександра Довженка, виплати спілці кінематографістів і гранти президента молодим діячам галузі кіномистецтва. Тобто я правильно розумію, якщо наступного 2020 року знову ж таки вийдуть кінострічки, то вони по суті фінансувалися за рахунок 2019 року цього бюджету? Вже розписується перша половина року українськими стрічками готовими, які вже вироблені. Вони просто не виходять цього року, бо нема куди їх ставити, щоб знов не виходили щотижня і один в одного не забирали аудиторію, переноситься це все на наступний рік. І я так хочу всім сказати, що ми на наступні 1,5 роки прем'єрами вже забезпечені. От навіть якщо зараз повністю зупинити фінансування, закрити лавочку, ще роки 1,5 ми будемо дивитися українські прем'єри. По інерції. Чи можете ви сказати, що це за кіно? Чи це секретно озвучувати кінострічки? Так, це не секрет, навпаки, я з радістю їх прорекламую. Давайте. Там буквально цієї осені, найближче, це сьогодні вийшов фільм «Поліна» Оля Сабарка, 5 вересня вийде фільм «Заборонений» про Василя Стуса. Згаданий вами Іловайськ вийде перед цим, але він створювався без державної підтримки. Так. То я мало про цей проект знаю. Також в вересні вийде сімейне таке sci-fi пригодницьке кіно підліткове Fox Story Max. В жовтні вийде фільм Ахтема Сейтаблаєва за Франком «Захар Беркут». В листопаді буде прем'єра фільму Агнєшки Холланд. Він буде мати іншу назву в прокаті українською, міжнародна назва «Містер Джонс» про Голодомор, про Гарета Джонса, валійського журналіста, який розповів правду про Голодомор. І, до речі, світ йому не повірив тоді. Так само це дуже нагадує нашу сучасну ситуацію і абсолютно повторює ця історія.
Буде фільм в грудні, екранізація Чорного Ворона за романом Шкляра, режисера Тараса Ткаченка, до речі, створений за підтримки Держкіно групою компанії «1+1». Бачите, незважаючи на те, що вони нас критикували, ми продовжували фінансувати їх проекти. Що говорить про те, що ми створювали рівні умови абсолютно для всіх, незалежно від будь-якої кон'юнктури. І ще багато фільмів. Наступного січня вийде фільм «Черкаси» про події в Криму, про тральщик Черкаси, який останній з українських кораблів тримав там оборону на озері Донузлав. В березні наступного року вийде фільм Михайла Іллєнка «Толока». Нарешті такий фільм, який дуже довго йшов до глядача. І ще багато. Я, на щастя, ви знаєте, я дожив до того моменту, коли я не можу запам'ятати всі прем'єри заплановані українських фільмів, тому що вони вже вимірюються на найближчі рік-півтора десятками, і я просто вже, моя пам'ять не втримує все це без шпаргалки.